Лауреатів обласного мистецького конкурсу імені Людмили та Миколи Мазарів «Подільська палітра» відзначали грамотами і подарунками. 16-річна Вікторія Палій на конкурс представила пейзаж із зображенням передмістя міста Дунаєвець. Я вирішила намалювати саме цей пейзаж передмістя. Це одне з улюблених місць в моєму місті. Я люблю там бувати і гуляти з собакою. Цю роботу я малювала приблизно десь місяць. Це робота олійними фарбами. Вікторія Ямкова з Волочиського району подала на конкурс 3 роботи. Перемогла робота «Перетини долі». Питання людини і суспільства, відношення між ними. Мені здається, ця тема завжди була актуальна. Над диптихом я використовувала олійні пастелі. Я ними найбільше люблю працювати. Це графіка. За відбором журі до фіналу конкурсу дійшли 12 переможців у 3 вікових категоріях. Журі розглядало графіку, живопис та декоративно-прикладне мистецтво, розповідає секретарка конкурсного комітету Людмила Сковерко. На розгляд конкурсного комітету надійшло 484 роботи з 22 навчальних закладів з усієї Хмельниччини. Конкурсний комітет працював у 2 етапи. Ті роботи, які отримали найвищий рейтинг, представлені зараз у нас тут як лауреати. Є 12 переможців. Зачинатель конкурсу, член журі Богдан Тиленько каже, що журі конкурсу працювало онлайн. Попри ковід, попри карантин і попри те, що ми працювали як журі другий рік поспіль в режимі онлайн, визначаючи переможців конкурсу. Мені здається, що форма онлайн в даному випадку дуже цікава з точки зору неупередженості членів журі. 100 огромних робіт, які були цьогоріч представлені, дуже непросто було вибрати. Тетяна Ворожцова, Віктор Кровий. Новини на Суспільному. Хмельницький.